Мої вітання всім. На календарі 15 серпня. Про найважливіші події Закарпаття дивіться у головному інформаційному випуску доби. Тож далі про таке. Розмитнення авто – нові правила. Углянський довгобуд – вирішення проблеми. 25-річний ювілей – день заснування Генконсульства Угорщини. Обережна вибухівка – пакет із сюрпризом. Військова історія – туристична Колочава. Модна тенденція – тренд чи комфорт? На Закарпатті за вимагання 22 тисяч гривень хабара затримали оперуповноваженого. Працівники слідчого відділу прокуратури області спільно зі співробітниками СБУ викрили при одержанні неправомірної вигоди працівника сектору карного розшуку одного із відділів поліції Головного управління Нацполіції в області. Попередньо встановлено, що оперуповноважений вимагав від закарпатців 22 тисячі гривень за непритягнення їх до кримінальної відповідальності за грабіж. Затримали ж його при одержанні частини хабара у розмірі 8 тисяч гривень. Наразі прокуратура розпочала кримінальне провадження, тож правоохоронцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Оперуповноваженого затримали. Через незаконну вирубку лісу у прикордонній зоні на Закарпатті звільнено 6 офіцерів, 2 позбавлено звань. Державна прикордонна служба завершила внутрішню перевірку фактів незаконної вирубки лісу. В результаті розслідування підтвердили, що ліс незаконно рубали на ділянках відповідальності відділів прикордонної служби Великий Березний, Новоселиця та Гута Чопського загону. Окрім цього, виявлено низку інших опущень під час проведених внутрішніх перевірок з боку посадових осіб загону та Західного регіонального управління. У зв'язку з цим, за результатами проведених адміністрацією Держприкордонслужби України заходів, звільнили із військової служби за службовою невідповідністю 6 осіб, позбавили військового звання 2 осіб, ще 2 понижено у посаді, 5 оголосили про неповну службову відповідність. 1 серпня на прикордонній Тисі потонули 2 брати із Закарпаття – 12 та 15 років. Їх практично одразу почали розшукувати угорські професійні рятувальники на човні зі службовою собакою, сподіваючись, що дітям все-таки вдалося врятуватися. Долучилися і місцеві волонтери. Утім, тіло одного хлопчика знайшли через 2 дні після нещасного випадку, а його 15-річного брата виявили випадково у районі села Бенк на березі річки лише зараз, через 2 тижні. Про це повідомляють угорські ЗМІ. Представники Угорщини проінформували про жахливу знахідку українську сторону. На кар'єрі в Ужгороді виявили рештки тіла людини. Правоохоронці зауважують, оскільки тіло довго було у воді, впізнати загиблого складно. Виявили його у суботу, 13 серпня. У загиблого знайшли особисті речі, що можуть допомогти встановити особу. Поліція звертається до всіх, хто має якісь свідомості про знайдену у воді людину чи зниклих осіб, звертатися за телефоном 102 або у відділення поліції. На Закарпатті слідчі Служби безпеки України місцевому сепаратисту оголосили про підозру за злочини проти держави. Мова йде про Владислава Сверловича, вже засудженого раніше до 3 років умовно. Правоохоронці встановили, що житель Закарпаття, якого вже притягували до кримінальної відповідальності за антиукраїнську пропаганду, у 2014 році втік від правосуддя у Словаччину, звідки у 2016-му переїхав до Росії. Відчувши себе у безпеці, на власній сторінці у соцмережі чоловік почав розповсюджувати матеріали із закликами до відокремлення Закарпатської області від України. Сепаратист від імені так званої Русинської народної армії також розповсюдив в інтернеті відеоролик із публічною наругою над державним прапором України. Слідчі Служби безпеки зловмиснику повідомили про підозру у скоєнні злочину та оголосили судом у розшук. Триває досудове слідство, повідомили у прес-групі УСБУ в Закарпатській області. З 1 серпня у дію вступив закон України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо стимулювання розвитку ринку вживаних транспортних засобів. Законодавчий акт передбачає зменшення акцизу, що складає основу всього розмитнення у рази. Про розмитнення вживаних автомобілів із Європи відповідно до нового закону розказали журналістам, тож далі більше.
Українці зможуть в рази дешевше розмитнювати автівки, придбані за кордоном. За новими акцизами, які вступили в дію з 1 серпня, для розмитнення автомобіля з двигуном 1 літр треба буде сплатити 63 євро замість 1761 євро. За розмитнення автомобіля з двигуном 2 літри – 534 євро замість 4882 євро. А для найбільш популярних автомобілів з двигуном 1,5 літр замість 3000 євро сплатити треба буде 90 євро. Проте не всі машини згідно із законом можна розмитнити. Одна з основних вимог – авто має бути виготовлено не пізніше 1 січня 2010 року. При ввезенні це такі документи, як сертифікат походження, декларація про походження товару, тобто інвойс, який містить запис саме про країну, в якій був повністю вироблений або піддані недостатні переробці транспортний засіб. Ці документи повинні вже бути правильно оформлені під час перетину митного кордону. Документи, що підтверджують екологічні норми, на даний момент це сертифікат відповідності. Окрім того, транспортний засіб також повинен відповідати вимогам Євро-5. Протягом 5 днів після перетину кордону автомобіль повинен пройти сертифікацію. Також власник авто не зможе його продати протягом року. Та й розмитнити автомобіль одна особа може тільки один раз на рік. А власники авто з іноземною реєстрацією кажуть, це добре, що є такий закон. Проте він не спростить життя для тих, хто вже роками їздить на пересічку. Раніше було так, що я заїхав сюди, на територію України, на 2 місяці оформив декларацію, через 2 місяці знову виїхав, якщо треба. Це п'ятиденний термін, я ж не комерційний транспорт, я власник автомобіля. Тобто як мені можна мене писати, що я є комерційний? Це вже є, я вважаю, порушення моїх прав людини. Чому я маю виїжджати туди, якщо я можу тут виїхати? Тобто це треба рішати все на рівні митниці. Наразі в області близько 40 тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією. Активісти кажуть, працюють над тим, аби впровадити амністію для інших власників транзитних авто. Ми домовилися створити робочу групу над розробкою амністії для всіх автомобілістів на іноземній реєстрації. Каркас цього документу вже є, просто треба його так оптимізувати, щоб його не викинули в смітник, як, наприклад, цей законопроект, який після блокування КПП «Ужгород». Повертаючись до нововведення акцизу, варто додати, авто, яке ви хочете розмитнити, не може бути придбане в Російській Федерації. На сьогодні в області 19 транспортних засобів вже розмитнено, і ще 24 чекають своєї черги. На Мукачевщині зіткнулися позашляховики із мікроавтобусом. За словами очевидців, ДТП сталося на трасі Київ-Чоп неподалік села Червеньовище на Мукачевщині. На дорозі не розминулися позашляховик Міцубіші та мікроавтобус. Загалом, як звітує патрульна поліція Ужгорода та Мукачева, на Закарпатті протягом вихідних сталося 9 ДТП. Найбільше з них у Мукачеві – 5 аварій, в обласному центрі – 3. Також правоохоронці спіймали 10 водіїв, які кермували у стані алкогольного сп'яніння. І це незважаючи на нові штрафи за водіння у нетверезому стані, що збільшили втричі менше місяця тому. Утікаючи від патрульних, п'яний водій «Лади» заїхав на город до Мукачевця і застряг у помідорах. Його переслідували 4 екіпажі патрульних полісменів у мікрорайоні Росвигово. Порушника спіймали лише після того, як він протаранив паркан приватного подвір'я на вулиці Осипенка та загруз у городі власника. Як з'ясувалося після затримання, водій «Лада» 2115 перебував за кермом авто у стані сильного алкогольного сп'яніння. Тема Углянського медичного довгобуду набула неабиякого резонансу. Раніше ми вже повідомляли про лікарню, яка готова майже на 90% і повинна обслуговувати щонайменше кількадесят тисяч населення. Втім, для остаточного завершення робіт не вистачало коштів, які зараз теж шукають. На якому етапі вирішені проблеми, дізнаєтеся далі. Угля – одне з небагатьох сіл області, що має свою дільничну лікарню. Та в цьому медзакладі поправляють здоров'я не тільки місцеві, а й жителі довколишніх сіл. Тому його вирішили розширити ще на початку 80-х. І після землетрусу почали будувати на території установи нову лікарню. Углянська дільнична лікарня, новий корпус лікарні, розпочато будівництво її у 1980 році. Потім будівництво лікарні заморозили в зв'язку з відсутністю коштів. І лише у 2007 році розпочато поновлено завершення будівництва нової лікарні. Значить, до 2013 року проводилися будівельні роботи, а з 2014 року знову будівництво заморожено в зв'язку з відсутністю коштів. Вже 3 роки поспіль будівництво закладу заморожене. Все ж, якщо його завершать, послугами лікарні зможуть користуватися жителі округи. Вона би тоді обслуговувала всі навколишні села,
кричево, холодно, велика уголька і звичайно угля. То десь приблизно 25 тисяч чоловік. Споруда, що готова майже на 90%, потребує завершення. Два тижні тому для будівництва лікарні в області вже навіть виготовили проєктну кошторисну документацію із цьогорічними цінами на матеріали. Тож зараз головне – де знайти кошти. Через область цього року вони не можуть допомогти, безпосередньо область, тільки через Київ, через Кабінет міністрів. Є декілька в нас шляхів, як звернутися, бо то тільки воно може бути централізовано через Кабінет міністрів України. Є в нас так само і народні депутати, які працюють від нашого округу, що вони всіляко обіцяли нам допомогти у вирішенні даного питання. 4 мільйони гривень потрібно тільки на завершення будівництва лікарні. Скільки ще треба на медичне обладнання, наразі невідомо. До 2014 року всього використано 3 мільйони 800 тисяч гривень. Зараз знову зроблено зміни в проєктно-кошторисну документацію. І для завершення будівництва потрібно близько 4 мільйонів для того, щоб завершити будівництво лікарні. Головний лікар стверджує, тому хто стукає, відчиняють. Тож разом із місцевими жителями має намір звертатися до чиновників всіх рівнів, аби справа з місця все-таки зрушила. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що протитуберкульозна вакцина БЦЖ надійде в Україну наприкінці серпня. Про це на брифінгу заявила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Раніше Супрун наголошувала, що в Україні у 2016 році вакциновано проти туберкульозу лише 11,5% дітей. МОЗ підготували листи до президента і секретаря РНБО із вимогою провести засідання щодо імунопрофілактики. На думку МОЗ, це важлива складова політики національної безпеки. В Ужі виявили велетенську змію. Ці кадри відзняли місцеві, прогулюючись з набережної річки у межах Бостичського парку. Скоріш за все, це вуж звичайний, стверджує очевидець, хоча і виглядає вкрай моторошно, особливо ті кадри, де змія їсть рибу. Якщо це дійсно вуж, то він не отруєний, може сягати до 1,5 метра завдовжки. Харчується він якраз рибою, жабами та гризунами. ПАТ «Закарпатгаз» тимчасово припинить газопостачання у Тячеві. З 15 по 19 серпня Тячівська дільниця Хустського управління експлуатації систем газопостачання проведе планове технічне обслуговування на двох вулицях міста – Шапошнікова, 2 та 4 і Незалежності у будинках номер 28, 48, 50, 52 та 54. ПАТ «Закарпатгаз» просить клієнтів поставитися до тимчасових незручностей із розумінням та надати фахівцям доступ до газових приладів та мереж у домоволодіннях. Генеральне консульство Угорщини відзначило 25-річчя із дня його відкриття. З нагоди свята в Ужгороді влаштували День відкритих дверей. Відвідувачі мали змогу побачити установу зсередини, куди зазвичай сторонніх не пускають. Це і кімнати прийому та подачі отримання віз. Гості свята, окрім оглядин будівлі, ще дізналися багато цікавого з історії та роботи консулів, про що розкажуть і наші журналісти. Угорщина 25 років тому в числі перших визнала незалежність України. Наразі ж генконсульство сусідньої країни має і своє визначне свято – 25-річчя заснування установи в Ужгороді. З цієї нагоди керівництво запланувало ряд заходів, серед яких і екскурсія будівлею. Для кожної групи відвідувачів її проводять самі консули та розповідають історію. Посольство Венгрії в Совєтському Союзі знаходилося в Москві. В Києві у нас було генеральне консульство. Но поскольку в том же году, в мае, то есть чуть раньше было подписано соглашение, консульское соглашение между Венгрией и Украинской Социалистической Советской Республикой тогдашней, на основе этого соглашения было открыто вот такое представительство. Гості консульства мають змогу побачити не лише кімнати, де зазвичай відбуваються урочисті зустрічі, а й побачити роботи з мережева. Далі прямуємо до місця, де громадяни мають змогу подати документи та отримати візу. Щороку у цих стінах консули видають близько 50 тисяч віз та ще близько 20 тисяч дозволів малого прикордонного руху. Ми видаємо щодня від 300 до 350 шенгенських віз. До нас надходить доволі багато заявок із Закарпаття та із інших областей, які входять у наш консульський
округ. Це Чернівецька, Львівська та Івано-Франківська області. Минулого року ми видали близько 50 тисяч шенгенських віз і близько 20 тисяч дозволів малого прикордонного руху. Виконати такий обсяг роботи, як кажуть консули, вдається завдяки належній організації. Починають із ранкової наради та обговорення програми на день. Адже ще до початку консули вже приблизно орієнтуються, який обсяг роботи їх чекає. Консули, звичайно, беруть участь у різних культурних та політичних заходах. Одним із визначних називають 15 березня – відзначення Дня Угорщини на Закарпатті. Дуже багато є історичних місць в Закарпатті, зв'язаних з історією Венгрії і видаючимися історичними фігурами, як Петюфі. Якраз в Ужгороді теж одна із больших площадей, називається площадь Петюфі. І от на пам'ятника Петюфі возложили вінок і ходили там по некоторим другим містам, селам Закарпаття, де теж місце з венгерськими і з українськими друзями. Відомо, що минулого року в Ужгороді змінився генеральний консул Угорщини. Та за словами його заступника Ласло Віда, робота від цього, звичайно, не змінюється. У пріоритеті якісне обслуговування клієнтів, а тому консульство завжди привітно ставиться до всіх відвідувачів. І щоб стати ще ближче до народу, влаштували ряд заходів на святкування чверть століття установи. Всі наші сотрудники вовлечені. І ми постарались зробити так, щоб це стало праздником і для наших клієнтів, наших партнерів. Тому організували такий день відкритих дверей. Також незмінною залишається підтримка Угорщиною України, зокрема, із Закарпаття. Важко було перерахувати всі ті проекти та ту всю допомогу, яку Угорщина надавала Україні протягом цих 25 років. Одним із яскравих прикладів було відкриття спортивного майданчика для Ужгородського національного університету. Та ми й надалі будемо підтримувати Україну конкретними проектами, чи то в рамках програми «Східного партнерства», або в пакеті щодо активізації економіки Закарпаття. Наступне свято, яке угорці будуть святкувати і на Закарпатті – День Святого Іштвана. А наразі Генеральне консульство змогло показати свою установу для близько 350 відвідувачів. Майже сотня дітей-учасників АТО поїхала на відпочинок до Угорщини. Поїздку та відпочинок дітей-учасників АТО та вимушених переселенців фінансує угорський уряд. Закордонна подорож триватиме протягом тижня. У Будапешті на юних туристів чекають численні екскурсії та відпочинок на березі найтеплішого озера Європи – Веленце. До слова, перша група дітей із усієї України поїхала на відпочинок до Угорщини вже на початку цього літа. Дедалі частіше до правоохоронних органів звертаються громадяни із заявами про цікаву знахідку – пакет або коробку, що нібито нагадує вибухівку. Більшість викликів хибні, проте кількість правдивих також чимала. Як діяти у разі несподіваної знахідки та куди звертатись – далі у сюжеті. Нещодавно на Свалявщині у самому центрі міста було знайдено підозрілий предмет. Містяни одразу звернулися до правоохоронних органів, щоб з'ясувати, що у пакеті. Слідчі виявили, що пакет не містить ніякої загрози. А як реагують наші містяни на такі знахідки та що робити, якщо ви знайшли підозрілий предмет? Звичайний пакет, а насправді вибухівка. Щоб здійснити терористичний акт, злочинці вдаються до різних методів. До прикладу, у громадських місцях дуже легко організувати вибух. Для цього достатньо залишити небезпечний пристрій, який можна легко замаскувати у пакеті чи подарунковій коробці. Для цього людина просто підходить до натовпу і начебто ненароком залишає поруч пакет. При цьому сама йде геть. Ніхто навіть не замислиться, що там може знаходитись вибухівка, адже зовнішній вигляд підозр не викликає. Пакет може здаватися підозрілим, якщо з нього чути звуки або видно мигання. Але якщо предмет залишили у людному місці, це помітити важко. Варто пам'ятати, якщо ви побачили підозрілий предмет, ні в якому разі не підходьте близько та не торкайтесь до нього. Краще за все обгородити пакунок чи коробку і попередити оточуючих про можливу небезпеку. Звичайно, потрібно звернутися до рятувальних служб або правоохоронних органів. Очікувати такого сюрпризу частіше за все доводиться у людних місцях. Заклади громадського харчування, кафе, центральна площа, ринок, автобусна зупинка. Саме там залишити пакунок, при цьому не викликати підозр, найпростіше. Залишити такий подарунок може будь-хто, навіть людина, яка б ніколи не викликала у вас підозр. Реакція містян різна – від тотальної байдужості до простої цікавості і бездіяльності, та врешті до дій. Деякі люди хоча й не зазирали в пакет, проте не бачили нічого підозрілого і хотіли повернути його.
Отож, пам'ятайте, ні в якому разі не залишайтесь байдужими при подібних знахідках. Адже одна хвилина телефонного дзвінка до рятувальних служб може зберегти вам життя. Історія самбо на Воловеччині розпочалася ще з далеких 80-х. З часом з'явилося багато шанувальників цього виду бойового мистецтва. Наразі виникло багато питань, де тренуватися спортсменам, адже приміщення старого кінотеатру хотіли переобладнати, та окрім перекриття даху, там нічого не зробили. А влада на місці заморозила проект. Вихід шукали всім колективом самбістів Воловеччини, знайшли приміщення, упорядкували його і провели змагання. На місці побували і мої колеги, тож детальніше далі у сюжеті. Сьогодні в нас визначна подія на Воловеччині, тому що ми відкриваємо зал боротьби самбо саме у цій гірській місцевості. Змагання офіційно відкрили у новому залі, який обладнали спеціальним килимом та спортивними матами. Приїхала підтримати спортсменів і львівська делегація на чолі із суддею національної категорії. Самбо в Закарпатській області вже давно існує. Є багато осередків, які працюють безпосередньо в Головці, вже це третій чи неправда, четвертий вроді би турнір, який проводиться поспіль. Як зазначив Олег Цінник, приміщення старого кінотеатру у селищі підходило як найкраще для занять спортом, але через деякі формальності проект заморозили. Було запропоновано бувший кінотеатр перевести у спортивний зал. Був зроблений гарний проект з душовими, з залом боротьби, з тренажерним залом. І запустилася робота. Була перекрита криша, і після зміни влади це так і заморозилося. Новенький зал обладнали за спонсорські та власні кошти. Коли я очолив Федерацію самбо Закарпатської області, провів перший кубок в місті Ужгороді в спорткомплексі «Юність» у 2014 році, я тоді ще сказав, що перший зал, який я буду відкривати, постараємося зробити його в Воловці. Ми довго йшли до цієї мрії. Але нарешті воно здійснилося. Спортсмени боролися на повну силу, щоб показати максимальний результат. Найдосвідченіші призери та чемпіони Європи влаштували показові виступи, що неабияк мотивувало як початківців, так і тих, хто прагне розвиватись і надалі у цьому виді спорту. Ця подія – лише початок відродження на Воловеччині такого популярного у всьому світі виду спорту, як самбо, зазначає Олег Цінник. Тому в подальшому планують розширити зал та облаштувати спортивну площадку біля нього. Закарпаття привабливе не тільки мальовничою природою, цілющими джерелами та давньою європейською архітектурою. Сюди все частіше приїздять поціновувачі військової історії. І мова не тільки про середньовічні замки та оборонні споруди, а й про зовсім нещодавні мегапроекти, як, наприклад, лінія Арпада. Їдуть сюди і, щоб більше дізнатися про дві світові війни та найзахідніший фронт національно-визвольної боротьби від червоного окупанта. Зокрема, добре пам'ятають повстанців у Колочаві. Історик та екскурсовод місцевого музею Василь Дербак сам пригадує славнозвісного уродженця села Михайла Штайра. Злочинець та рецидивіст, так про нього писала тодішня радянська преса. Та історик добре знає, такими епітетами наділяють осіб, які становили загрозу комуністичному режиму. Давайте повертайтеся у своє рідне Закарпаття і розгортайте оцей, значить, супротив радянській владі. Організовуйте там загони. І чиніться супротив. Невелика група Штайра, як колись опришки, переховувалась в карпатських лісах. Благо, після закінчення Другої світової війни схованок було чимало. Зокрема, використовували об'єкти колись могутньої оборонної системи, що входила до лінії Арпада. На околицях села залишилося кількадесят дотів та дзотів і фортифікаційних споруд тих часів, що приваблює сюди туристів звідусіль. Навіть природа сприяла тому, щоб будувати оцю оборонну систему на крутосхил, великі крутосхили, куди не могли прийти як жива сила, так і техніка. Тому якраз оці напрями являються і ключовими моментами в тому, щоб зупинити стрімкий наступ Червоної армії в напрямку на захід. Та найбільше приваблює поціновувачів мілітарі туризму саме жива атмосфера та реальні спогади і розповіді сучасників та очевидців тих буремних подій. Цього на Закарпатті, зокрема в високогірній Колочаві, вистачає. Люди удивляються, як так могло зберегтися з часів Другої світової війни автентичний військовий арсенал. Кулемети, автомати, фрагмент, значить, взуття,
каски вояків угорських німецьких армій. У захваті відвідувачі і від справжніх експонатів та можливості потрапити до Києва повстанців. Облаштуванням однієї з них екскурсовод особливо пишається, адже колись в дитинстві йому випала нагода бути в ній. Їх цікавить іменно окремі моменти життя, як вони вміли себе, як вони чинили супротив владі, як вони вміли себе конспірацію цю робити, як вони все-таки, хоч це маленька частинка, але фрагмент цей показує, що люди душою і тілом, як кажуть, хотіли бути незалежними від оцієї такого гніту іноземних держав, у тому числі нашої бувшої Радянського Союзу. Останнім часом військовий напрямок в туризмі стрімко розвивається. І якщо раніше його позиціонували виключно із середньовічними фортецями, то сучасного відвідувача більше цікавлять утаємничені об'єкти та споруди холодної війни, забуті військові бункери та мережа потаємних ходів, якими пронизана територія області. У нас бои велись постоянно и непрерывно. Закарпатье – это место, где пересекались интересы разных стран, огромного количества стран. И потому здесь всегда происходили боевые столкновения. Кроме того, военный туризм – это туризм, предполагающий увидеть какие-то военные объекты. А у нас этих военных объектов масса. Причем эти военные объекты – это объекты совершенно разновременные. Потрапити на Закарпаття, де чи не кожне місто, чи будь-який населений пункт має свої військові таємниці. Для шанувальників мілітарі наче натрапити на клондайк історії. Тому фахівці з туризму пророкують розвиток саме військових маршрутів, які будуть не тільки доповнювати основні тури, а й стануть повноцінними інтерактивними мандрівками. Останнім часом в Україні загалом і на Закарпатті, зокрема, дуже популярним став велосипед. І як вид транспорту, і як засіб для активного відпочинку. Чому все більше мукачівців стають затятими любителями двоколісного транспорту у сюжеті наостанок? Виїхати на велосипеді в місто чи за його межі стало звичним явищем. Що це? Данина моді чи популяризація здорового способу життя і відпочинку? Адже тепер катаються всі – діти, молодь, люди старшого віку. Это как бы и дань моды, и здоровый образ жизни. Ну, в принципе, велосипед всегда был моден, а сейчас это, ну, его не тяжело достать. Особливо на Закарпатті з велосипедами проблем нету. Велосипед не забруднює навколишнє середовище, а також дозволяє зберегти здоров'я і відповідно залишатися у формі. А пересічні громадяни, які ним користуються, назвали свої причини, чому віддають перевагу саме цьому виду транспорту. Він економний. Це практично. Не любить цей велосипед сам по собі. Ой, малий може їздити. В першу чергу вигідно, економно і швидко. Не створює затори, як із автомобілем, а і здорово. Полезно для організму і дешево. І не треба інтересуватися, коли автобус прийде, кількох опоздає і тому подобне. Дуже полезно, удобно. І надіюся на свої ноги і на той велосипед. Велосипедисти наголошують на велопривабливості Мукачева і Закарпаття в цілому. Як я розглядаю Мукачево, то для вообще для велосипеда, для это просто это ідеальний город. Ну, лучше в Україні не знайти місце, щоб кататися вот так вот на велосипеді, як в Мукачево. Тому що сам город красивий. Здесь є равнина, то есть ти можеш собі просто поїхати, покататися по ровненькому. Неплохі дороги, в принципі. Если тебе хочется экстрима, гор, пожалуйста, в одну сторону поедешь, там горы, в другую сторону поедешь, там равнина. Вообще клас. Дедалі частіше в Мукачеві влаштовують велошколи для дітей і дорослих, а також велопробіги та велогонки, які користуються шаленою популярністю серед місцевих веломанів. От і наприкінці вересня місцеві активісти планують організувати велозмагання для всіх охочих мукачівців та гостей міста. Це були найважливіші новини станом на 15 серпня. На цьому ставимо крапку. Побачимось завтра на цьому ж каналі. Не перемикайтесь.